Лисиці у місті, на Київщині, у Бучанському парку оселились аж 3 лисиці. Одні люди їх бояться, мовляв, вони переносять сказ. Інші ж підгодовують. Та з'явився і третій варіант. Тамтешні мисливці почали на них полювання. Тож тепер єдиний шанс допомогти хижакам – це повернути у дикий ліс. Але спершу ж їх треба зловити. За цю спецоперацію взялася відчайдушна зоозахисниця. Що у неї вийшло? Із засідки, із волонтеркою повернулася Анастасія Галкіна. Із такого, здавалося б, тихого лісу доросла вагітна лисиця втекла до парку. Народила 2 лисенят, там вже живуть 4 місяці. Що так могло налякати хижака? Місцеві подейкують, що це через вирубку лісу. Мовляв, диким тваринам вже просто немає де жити. Нічого незвичного для маленького міста Буча під Києвом. Лисенята для тутешніх жителів майже сусіди. Навідуються сюди регулярно, каже працівник парку Олександр. А тут вони нормальні, як собаки звичайні. Вони у людей їсти просять. Та ви що? Саме в пошуках їжі ці лисиці й прийшли в місто. Ліс навколо Бучі рідшає. Замість нових дерев виростають новобудови. Лісу немає, нету лісу, куди їм йти? В поселок вони ж не підуть людям. Там їх по-любому однозначно, що уберуть. Зачистить. А так все трошки є територія тут лісу. Так і сюрят спрятатися, прячеться. Кожного дня Борис підгодовує лисенят кістками та м'ясом. Ну а що ж робити? Вона ж голодна теж не буде. Окрім голоду, не менш небезпека для хижаків – люди зі зброєю. Вони нещодавно застрелили маму лисенят. Ми обход робили аж там в кінці парку, і хлопці, охрана там крайня, каже, що знайшли її біля озера. Короче, дирявий все. На додачу до цього нещастя самотніх лисенят уразила страшна для тварин хвороба – підшкірний кліщ. Це паразит, який фактично призводить до дуже такої болісної смерті тварини. Це постійний зуд, він не дає можливості ні нормально їсти, ні нормально спати. Це Ірина Мурга, вона зоозахисниця із сусіднього містечка Ірпінь. Дізнавшись про нещасних лисенят, одразу виїхала до Бучі, аби їх урятувати. Одного зловила. Іди, малиш, не туди. І відвезла до притулку на лікування. Ми провели курс антибіотиків, 3 вакцини від підшкірного кліща. І найважливіше, що ми зробили, це перше, це вакцини від сказу. Здорове та відгодоване лисеня випустили у його природне середовище дикий ліс. Друге лисеня Ірина намагалася піймати сьогодні. За рахунок натиснення ось цієї педальки і спрацьовує механізм. Тобто воно підходить до важеля, натискає і воно закривається, фіксуючи. Але при цьому слід пам'ятати, будь-який контакт із дикою твариною небезпечний. Вона – потенційний поширювач вірусу сказу, який тварина може передати через слину. Це однозначно зміна в поведінці тварини, тобто те, що їй не притаманне, вона починає робити. Це цвітобоязнь. Тобто вони намагаються сховатися десь в темні місця, в якісь ті ж ями, і виходять лише коли темно. І тут якраз момент такий, що цих лисенят постійно бачили зранку, постійно бачили навіть в обідню годину. Не одну годину з Іриною та охоронцем Борисом ми провели у засідці, а лисеня все не приходило. Зараз передали переміну погоди, як на дощ, сьогодні по нас всім сказали, може вона десь зараз ще лежить в льошці, тепліє, греється. Попередні лисеня Ірина ловила аж тиждень, та й цього разу, каже, чекатиме, скільки доведеться, бо на кону життя безпорадньої тварини. Будь-яка істота, якщо вона жива і вона потребує допомоги, в цивілізованих країнах ми маємо знаходити якісь шляхи допомоги братам нашим меншим. Анастасія Галкіна, Євген Тур, програма «Вікна», СТБ.